Соня, дивись, як він купається. Ой, бур. Аж буркає, дивись, в грязюці. Ай-яй-яй. Оце ми не знали, що ти так купаєшся. Мам, та ти як кабанчик. Мам, ти бачиш? Я бачу, я чую. Дивись, він як кабан валяється в грязюці. Ай-яй-яй-яй. Ну, ми думали, ти чистий, а ти у нас поросенок. Да? Все, набултихався? А, дивись, дивись, що робить. А ну, ягодку, будеш ягодку їсти? Візьми. Зараз, почекай, він зараз знову буде купатися. Мам, дивись, улітка захищає дитинку. Молодець. Ну що, Алінюша, давай, бултихайся. Хочемо подивитися, як ти там, як порося у водичці. Ай-яй-яй-яй-яй. Красавець. На. Отак, отак, отак. Ай, хорошо йому. І дивись, і та мала теж. Дивись, вон ще один олень. Бачиш, молодий, дивись, які рожки. Дивиться на папу і повторює за папою, да? Як в грязюці валяться. Ай, папа. Подожди. Що ти мені там клеїш? Та уліток, щоб вони на тобі хоча б поїздили. Соня, дивись. Да. Дивись на це. Він собі піну робить, Соня. Дивись, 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 Соня, дивись! Ти такого ніколи не побачиш. Дивись, що творить. Ну, ти смішний. Ай-яй-яй, хрюша ти. Ти хрюша, а не олень. Дивись, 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 дивись. Не олень, а хрюлень. Ой, Боже, грязюка там. От смішний, ну смішний. Ой, дивись, як він мордою робить, дивись на рот. Зівай, зівай. Тільки що так нос піднімає. О, дивись, дивись, що він ртом робить, дивись. Фу, вонюча водичка, скажи, да? Ех, вонюча водичка, дивись, що робить. Носом. Я на тебе клею уліток. Та я бачу. Вон оленятко там. Оленятко собі спокійно, делікатно сіло, а це як порося валяється в грязюці. О, мама, дивись, які сестра. Іди краще сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, такий благородний олень і так вивалявся в багнюці. Отакий він благородний олень.